Нашого народу, його надія, майбутнє, сьогодні вступаєте в шлюбний союз. Виконуючи почесну місію Великого старости, прошу провести. Чи присягаєте ви, Роксоляно, все життя бути вірною дружиною Віталії? Так. Чи присягаєте ви, Віталій, все життя бути вірним чоловіком Роксоляні? Так. Будьте благословенні. Прошу свідків розстелити молодим весільний рушник. У народі кажуть, на рушничок стати навіки друга мати. І в радості, і в горі. Прийміть обручки червені. Сонцем міцного здоров'я і низький вам земний хліб.
подружжя. Щастя живе тільки там, де горить. Тож принесіть священне вогнище родини через все своє життя. Нехай воно горить і не засає. Нехай переходить від батька до дитини. Нехай ваша доля буде чиста і прекрасна, як ця чудова мелодія, яка зараз прозвучить. Нехай же сонце сне, грій ваші душі, джерела поє чистою водою, а соловейко в дорогу виряджає. Добрий вам час, на довгий вік, на щастя. Всім щасливо святкувати!